Жовтень ще не настав, а ми вже змушені кутатись у теплі пальта, шапки та чоботи. Парасолі цього сезону не просихають. Такої холодної осені не спостерігали з 1901 року, а кількість опадів 4 рази перевищила норму на один місяць. Чого чекати від зими? Синоптики обіцяють аномальний холод. А яку погоду на зиму прогнозує матінка природа? Пропонуємо визначити, керуючись народними способами. Цієї пори наші предки звертали особливу увагу на погодні примхи та поведінку живої природи. Про холод і стужу цієї зими нас попереджує велика кількість ягід на горобині й калині, жолудів на дубах та шишок на ялині й сосні. Осикове листя лягає обличчям доверху, також до студеної зими, проте до цього ще довго. Предки вважали, якщо бджоли рано замазують льоток, бути раннім морозом. Нині ці комашки ще бадьорі, хоча рік назад, за словами досвідченого бджоляра Андрія Стаховського, його улюблениці вже починали запечатувати вулик. Щоб дізнатись, чи зможемо вдосталь цього року пограти в сніжки, також народні прикмети в поміч. Якщо на кінець вересня листя з берези чи дуба не повністю опадає, до пізнього снігу. Високий бур'ян – до сніжної зими. А велика кількість грибів, що так гріє душу цієї осені, свідчить про те, що зима загостюється і весна буде пізньою. Чи варто вже діставати шуби й дублянки з шаф? Навряд. Не дивлячись на холодну осінь, якщо довіряти прикметам, зима настане ще не скоро. Допоки листя з вишневих дерев не опало, скільки б снігу не намило, зима не наступить. Такої ж думки й берези, якщо це дерево починає жовтіти з верхів'я, зима вже в дорозі. Та зараз струнки красуні стоять майже зелені. Спосіб їхньої осінньої пігментації свідчить про те, що зима прийде за календарем. Отже, природа дає свій прогноз – зима буде найсправжнісінькою, з морозами, хуртелицями, ще й затягнеться. Проте до цього ще 2 місяці.